За словами директора Приазовського національного природного парку Дмитра Воловука, нині в лимані багато пилінгасу. Вода прогрілася до того рівня, що пилінгас розпочинає неростові явища. Зараз потрішечку заходить через промоїну до молочного лиману. Маточне стадо пилінгасу побільшало. Особини, які випускаємо в лиман, вже мають ознаки розвиненого стада. Є такі сподівання, що в цьому році нерест пилінгасу в молочному лиману пройде ще краще. Чоловік каже, охоронні рейди на території парку тривають упродовж року, але з 28 березня тут перейшли на посилений режим чергування. В цьому році незаконних знарядь лова побільшало. Ми виймаємо з природного середовища в день та вночі близько 50 сіток. Єдина проблема – то, що територія узбережжя молочного лиману складає близько 120 кілометрів. Відповідно, дуже тяжко приходиться інспекторам Державної служби охорони. Ми залучили Державну службу охорони з Бердянського відділення, з Тубальського відділення, Степанівка, Атманайське відділення. Тобто ми зараз всі особовий состав, склад, який у нас є, він чергує до 15 червня. Дмитро Воловик наголошує, що на незаконну риболовлю виходять одні й ті ж самі браконьєри, але цьогоріч вони почали використовувати професійні знаряддя лову та спеціальні прилади для пошкодження автомобілів. В тому році сітки, які виставлялися, були, так м'яко кажучи, колхозні. Якість їх настільки викликає подив, що ми бачимо, що особи готувалися до цього нересту всю зиму. А я вам так скажу, це ще поодинокі випадки, тобто основна маса в нас до лиману ще не зайшла. Ухватки, саме засоби браконьєрів, настільки вже прораховуються, виставляються так названі фішки, да? Тобто стоїть собі людина, дивиться на природу з телефоном і бачить, хто, де, куди. В цьому році ми вже зіткнулися з проблемою, розсипають залізні зварні їжі. І в нас вже був епізод, коли ми гналися, наздоганяли порушника, і наша Ніва попробувала собі колеса. В цьому році ставлять вже дуже крупну ячію, да, вже там, щоб їм попадалася риба від 3-5 кілограмів, тому задухових явищ в сітках ми майже не фіксуємо. Практично 100% ми встигаємо випускати рибу в нормальному стані. За словами директора Приазовського національного природного парку, за день на браконьєрів складають по 2-3 протоколи про порушення правил лову. Якщо ми приймаємо браконьєра, да, і риба є жива і випускається в природне середовище, відповідно, збитків державі не завдається. І рахувати особи, яка, ну, наприклад, там у сітки штук 15-20 здоровенних особин, да, одна обліковується 1504. Ну, якщо вони живі, ми не маємо змозі пред'явити ці моменти браконьєру. Відповідно, складаємо адміністративний акт, передаємо в суди, будь-то Приазов'я або в Акимовку, от, а знаряддя лова вилучаємо. Одна сітка на чорному ринку коштує близько 700 гривень. І то, що парк завдає їм матеріальних збитків, все ж таки зупинить цю ганебну практику. Дмитро Воловик наголошує, цьогоріч буде дозволена спортивна риболовля в спеціально відведених місцях. Дати її проведення ще погоджуються. Національний парк дає дозвіл на спортивне та любительське рибальство. Буде три локації. Перше – це Степанівська коса, а на молочному лимані – Кубек, так званий, то село Степанівка. І з цього боку має бути дві локації. Це територія дитячого оздоровчого табору «Лісова пісня»,
і, можливо, буде в Єфремовці. Нагадаємо, з 5 квітня на Дніпровському та з 10 квітня на Каховському водосховищах розпочалася весняно-літня нерестова заборона на вилов риби. Триватиме вона в середньому до липня. За недотримання заборони передбачений штраф, а в деяких випадках – кримінальна відповідальність. Маргарита Галіч, новини на Суспільному, Запоріжжя.